Відпочинок у лісах Тячівщини поступово завойовує своїх прихильників. Це і зрозуміло. Гірські райони цього регіону не можуть не вабити. Прекрасні краєвиди та чисте повітря. Що ще потрібно туристу? Місця для відпочинку. І з цим завданням пораються лісівники. Лісівники продовжують зводити рекреаційні пункти. Ось такий нещодавно з'явився у Лопухові. І окрім традиційних альтанок та місць для розведення багаття, тут є спеціально відведені території для розміщення наметів, а також ігровий майданчик. Користування такими місцями абсолютно безкоштовне. Все, що вимагають від відвідувачів – дотримуватися чистоти. Хоча на цьому об'єкті з цим легше. Тут встановлені камери відеоспостереження, тому відповідальних за сміття чи у випадку пошкодження чого-небудь знайти легше. Однак відеопастки розміщені не на всіх пунктах. Проте лісівники кажуть, що туристи більш-менш розсудливо ставляться до таких місць. А от такий рекреаційний пункт зводять у Кедринському лісництві. Тут на цьому рекреаційному пункту буде стоянка для автомобілів, тут ниже цієї колиби. Звище тут буде дитячий майданчик, а там наверху буде біля рибника, там ми плануємо зробити рибник. Там буде волейбольна площадка. А тут нагорі, наверху, там, ззаді, в лісу, там буде у нас палаточний городок для відпочинку туристів. Там буде палаточний городок, примерно буде, зразу може відпочивати біля 30 туристів. Там палатки будуть, місця для відпочинку будуть, беседочки будуть розставлені, і будуть мангальчики такі маленькі для приготування їжі зроблені. Загалом на території Кедринського лісництва вже є облаштовано 21 рекреаційний пункт. Туристичний маршрут у напрямку Ясіня користується дедалі більшою популярністю, а тому доцільність зведення таких пунктів є. Це все пов'язано з тим, що в останні часи у наш край дуже часто почали завідувати туристи. А цього особливого року, як відкрилася дорога на Чорну Тису, то їх взагалі багато є. З джипами, з велосипедами їдуть люди, пішком їдуть, і вони дуже раді, стають, запитуються, коли вже буде працювати, як буде воно діяти. Нещодавно ми розповідали, що у напрямку селища Ясіня лісівники збудували ґрунтову дорогу. І окрім працівників лісу, нею, звичайно ж, користуватимуться жителі Ущернянського та Яснянського кущів, а також туристи. Цей шлях сполучає два райони – Тячівський та Рахівський. І саме тут зводять ще один рекреаційний пункт і музей історії Гуцульщини. Плануємо зробити в ньому внизу музей для туристів, тому що тут, ми бачите, він знаходиться на межі Ставидовецького хребта і Горганів, а також знаходиться на перевалі у Шорнянському і Чорної Тиси. Він буде слугувати як притоном для туристів безкоштовним, буде слугувати як музей Гуцульщини, тому що тут проводився сплав лісу, щоб ознайомити людей з минулим нашим. Роботи з будівництва, благоустрою та обслуговування рекреаційних пунктів на території Брустурянського та Ясінянського лісомисливських господарств проводяться за власні кошти підприємств та силами працівників Державної лісової охорони.